Привітки, привітки. Ось прийшла на ці кабачки, де фрезою ми сапали. Бачите, яка красота. Просапали, бур'яну немає. Зараз подивимося, чи є в нас кабачки. О, є. Ух ти, клас. А! Будемо жарити кабачки. Класно є. І великі вже такі. Вообще супер. Так, зараз покладу. А потім заберемо. Зараз ще подивимося. Дивіться, який класний. Та ви що? Я думала, що їх ще нема. А вони вже є. Маленьких воно вистачає. Зараз ще одну побачу є. Подивимося. І будуть у нас на вечерю жарені кабачки. Я буваю таку кубиками кришу з цибулькою, з морквою молодою. І з цим. Або просто в клярі. Десь тільки що бачила. Ой, вже не бачу. Вон. Бачите? Є кабачок класненький. Клас. Я думала, що їх немає. Ось такі, ще є зелені. Вони, правда, ще маленькі. Вони той білий. Більшечки. Вон там є. Клас. А, як я люблю кабачки. Вже огірки збираємо свої домашні. І цвіту ще вистачає. Тобто, ще буде. Будуть. І кабачки, і ці, і як їх звати? Ігірки, привітики. Крас, клас. Воно такий жирненький, класненький. Ой, як добре збирати свої продукти. Ми зараз закриваємо компоти з цих черешень, вишні достигають. Тобто, клас. Вже все своє, домашнє. А ось, я через нього переступила і пішла. Ось так. Красота. Щось я захекалась, як я два мішка картоплі несла зразу. Ну, парить, мабуть, буде дощик. Так, іще кілька штук візьму, щас, бо в мене хлопці також люблять кабачки. Підемо подивимося далі, чи далі там є кабачки. Це в нас вже гарбузики пішли. Красота. Прям красота. Я так люблю ці кущисті кабачки. Суперові. Кирил теж є? Да? Хлопці вже прийшли. Зараз позабирають. Ой, красота. Красота. На цвіту ще дивіться скільки. Тобто ще їх буде і буде цих кабачків. Будемо ще давати цим курям, качкам, можливо. Коротше, хватає. Ось такий вигляд має наш город. Картопля, бурячок, все класненько. Укропчику достатньо, треба теж нарвати, наморозити. Я ось тут з краю поскладала. Махай привіт. А, він дурний, йти сюди. На. Побачив, що тут пустити не хоче. Я думаю, може хватить нам. Завтра ще прийдемо, свіженьких візьмемо. Да. Пішли. Коротше, всім дякуємо за увагу. Всім пока-пока. Ось така огородня в нас. Пока-пока. Легенька. Пока-пока. Підписуйтесь, лайкайте.